степових орлів отримали діячі культури області. Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва їх вітали у філармонії. Відзначається свято в Україні 9 листопада. За особистий внесок у розвиток мистецтва премію «Степовий орел» отримали у 4 номінаціях: Валентина Ноженко, Надія Гладка, Людмила Калетник та Микола Квашан. Це музиканти, хореографи, музейники та бібліотекарі. Переможці також одержали нагрудний знак та дипломи «Духовний скарб Кіровоградщини». Нас не залишає наша держава, наші керівники, вони підтримують, допомагають, і за це ми їм дуже вдячні. Є така нагорода, як «Духовний скарб Кіровоградщини». Приємно те, що відзначають людей, які примножують, зберігають надбання нашої України. Нагорода не тільки моя, а й нагорода всього колективу бібліотекарів Долинського району. Ми працюємо в проєктах, впроваджуємо нові інновації, нові технології, як ми, так і наші сільські бібліотекарі. Тому я вітаю всіх зі святом і бажаю всім творчих здобутків.